Ну, ще про Одесу. Там СБУ піймала прихильника рашизму, який здавав росіянам локації систем ППО. І навіть намагався зламати телефон знайомої. Коли до родини інформатора з Краматорська приїхала дружина комбата, артилериста-зловмисник вийшов на ворожу спецслужбу. Пообіцяв надати всю інформацію про військових, якщо росіяни нададуть інструкцію, як зламати гаджет. На щастя, правоохоронці вчасно викрили цього ось ворога. І зараз він під вартою, а наступні 8 років може провести за ґратами.